Що чекає саме Росії і саме і Путіна безпосередньо? От що, як може розвиватися ситуація, на ваш погляд? Ну, питання складне, Анастасія, тому що, звичайно, ми з вами не наділені даром дивитися в майбутнє. Але якщо аналізувати ті тенденції, які вже зараз ми бачимо, то можна, я думаю, з деякою впевненістю спрогнозувати, що 23-й рік для Росії буде доволі турбулентним. Ну, це так делікатно. Я просто поясню свою думку. Якщо взяти, скажімо так, зовнішньополітичний аспект, то очевидно, що в цивілізованому світі з Росією, з цим путінським режимом і з самим Путіним особливого бажання спілкуватися не буде, як його нема і станом на зараз, на завершення 22-го року. Чому? Тому що з воєнними злочинцями зазвичай спілкуються прокурори відповідних судових органів. Я дуже сподіваюся на те, що в наступному році спеціальний трибунал, який займеться злочинцями найвищого рівня, все ж таки буде створено. Відносно злочинців нижчого рівня, то Міжнародний кримінальний суд вже має достатньо фактів для того, щоб їх переслідувати. Отже, в цьому контексті, думаю, що все є більш-менш зрозумілим. Це не виключає, звичайно, що знайдуться на Заході люди, які продовжуватимуть шукати в очах Путіна щось особливе. Але все-таки загальна тенденція, мені здається, є зрозумілою. І таки в міжнародному плані, і знову-таки наголошую на тому, що це саме цивілізований світ, у Путіна шансів нема ніяких. Якщо взяти ситуацію на полі бою. Я не є військовим експертом, тому не можу говорити про те, що відбудеться на полі бою, але, знову ж таки, виходячи з тих оцінок, які ми маємо, як наших спеціалістів, так і зарубіжних, можна припустити, що 23-й рік в цьому плані для України, для нас з вами буде вельми позитивним. І ми всі сподіваємося, що саме 23-го року вся територія України, включаючи Крим і Донбас, буде звільнена від російських окупантів. Що це означатиме для внутрішньополітичної ситуації в Росії? Це означатиме, що режим Путіна переживе, якщо переживе, землетрус з дуже серйозними для нього наслідками. І мені чомусь здається, що цей землетрус режим Путіна не переживе. Це пов'язано насамперед з тим, що в Росії не може керувати цар, який програє десь і щось. Тим більше, коли ступінь істерії, яку він організував через свої засоби масової інформації, в російському суспільстві досягла апогею. Отже, цар, який обіцяв перемогу за 3 дні і який обіцяв захоплення всієї країни і приєднання її як просто якогось там чергового федерального округу, він в очах цієї маси одурманеного народу стає несправжнім. А це означає, що йому почнуть шукати заміну. І це ще, до речі, буде посилено іншим фактором, який так само впливатиме на настрої цього самого позаребрікового населення. Бо десь, за оцінками спеціалістів, які займаються економічним прогнозуванням, насправді найболючішими санкції почнуть відчуватися лише десь в кінці весни, на початку літа наступного року.
Це означатиме, що ота сама дилема холодильник чи телевізор буде вирішена на користь холодильника, який буде порожніти все більше і більше. Саме на цей період, десь з кінця весни, ну, очікують, що російська економіка почне справді шкутильгати на обидві ноги. Що доходи, які вона отримувала від нафти і газу, а це ключові статті доходів, різко впадуть. Це, в свою чергу, означатиме, що впадуть і можливості утримувати соціальну сферу, тому що в Росії в першу чергу будуть давати гроші на силовий блок, а не на людей, які і так доволі перебувають на низькому рівні економічної захищеності і достатку. Отже, якщо всі ці фактори зійдуться в один і той самий час, приблизно в одній і той самій точці, то можна передбачити, що вони всі разом можуть призвести до серйозних внутрішньополітичних потрясінь в Російській Федерації. А оскільки ми так само розуміємо, що Російська Федерація – це не моногенна країна, це країна, де живе понад, ну, за різними оцінками, там аж до 180 представників різних націй і народностей, то можна собі уявити, що навіть якийсь невеличкий привід може спричинити дуже серйозні внутрішньополітичні катаклізми і зміни. Тому думаю, що ми повинні, безумовно, всьому цьому допомагати максимальною мірою на всіх фронтах. І на дипломатичному, пояснюючи Заходу, що для нього ця Росія є загрозою, а ніяк не партнером. На так би мовити, економічному, посилюючи разом з нашими партнерами санкції, щоб вони охоплювали все більше і більше галузей російської економіки і тих людей, які винні в агресії. Ну і, безумовно, працюючи з представниками тих народів в Росії, які є насправді колоніальними досі. І знову ж таки пояснювати нашим західним партнерам, що немає різниці між умовними португальцями чи адгейцями в їхньому праві мати незалежні держави, якщо так вирішить той чи інший російський народ, позбавлений цього права московським завоюванням, репресіями і колоніалізмом. Так що прогнози справа невдячна, але ж кажу, якщо аналізувати тенденції, які ми зараз бачимо, то скоріш за все 23-й рік для Росії буде дуже-дуже несприятливим. Якщо говорити про спроможності Росії до ведення війни, власне, чи може вона отримати додаткову зброю, власне, наступного року, і взагалі чи будуть в неї сили, зважаючи на те вище перераховане, щоб її продовжувати протягом наступного року? Ну, бачите, у Росії залишилося фактично дві-три країни, з якими вона може вести розмову на цю тему. Китай поки що все ж таки, займаючи власне проросійську політичну позицію, бо інакше дії і заяви Китаю кваліфікувати дуже важко. Разом з тим утримується від того, щоб надавати Росії якесь озброєння. Ті побоювання, які виникли кілька тижнів тому назад після численних рейсів з Китаю в Росію, ну поки що, слава Богу, не підтверджується, що це були якісь постачання озброєнь, хоча, безумовно, так само цього не можна виключати. Тому лишаються тільки дві країни – це Північна Корея і Іран, які мають певні запаси і які можуть цими запасами поділитися. Але тут питання лише в тому, наскільки вони
будуть готові прийняти ці ризиковані рішення, тому що це означатиме, що, ну, зокрема в контексті Ірану, ті країни, які вважають Іран ворогом, я думаю, що особливо церемонитися не будуть і можуть перейти в, так би мовити, етап дуже жорсткої реакції на що робить Іран. Бо, ну, я просто поясню, бо якщо Ізраїль зрозуміє, що Іран виробляє ракети, які можуть бути застосовані проти нього, то за традицією такі центри виробництва ракет Ізраїль просто знищує. Ну і далі, як кажуть за текстом, я думаю, поки що про це не потрібно вголос говорити. Тому думаю, що у Росії шансів отримати якісь великі запаси для того, щоб вести повномасштабні наступальні дії, ну, буде дуже-дуже мало можливостей. Хіба що вони спробують налагодити якесь цілодобове виробництво озброєння на своїх заводах, але військові експерти сумніваються в тому, що це може бути настільки швидко і настільки ефективно. Тому будемо вірити в наші Збройні Сили, які, я думаю, свою роботу дуже ефективно і дуже швидко зроблять. То от, якщо говорити про стійкість самого режиму Путіна, то власне, якщо наскільки великий ризик того, що дійсно Путіна наступного року усунуть від влади, і чи власне чи якось це вплине на прискорення завершення війни в Україні? Ну, мені здається, це дуже важливе питання, бо цей режим, який ми маємо сьогодні в Росії, на будь-які поступки не піде. Ну, досить тільки послухати Путіна, чи Медведєва, чи Лаврова, чи ще когось там. Вони не можуть уже піти на іншу позицію, бо це означатиме програш. Я повторюю ще раз, в Росії для царя програшу бути не може. Тому, власне, питання саме в цьому, наскільки люди, які є в, скажімо так, не найближчому оточенні, а в тому оточенні, яке дуже сильно програє від цієї авантюри, от наскільки те, так би мовити, друге коло оточення зможе вплинути на ситуацію. І от мені чомусь здається, що саме з цим оточенням ми маємо працювати, мають працювати наші західні колеги, для того, щоб пояснити, що в обмін на якісь поблажки, якісь, ну, для них певні бонуси, вони повинні зробити свою справу і максимально швидко усунути цей режим, бо інакше всім тим, хто буде за перебріком, справді буде непереливки. То ви згадували щодо соціальних катаклізмів, які можуть розпочатися в Росії внаслідок вищезгаданих подій. І, власне, який ризик на наступний рік того, що може початися процес розвалу так званого Росії? От, чи дійсно почнуть відділятися певні республіки російські? Знаєте, як тільки ці певні, не тільки республіки, але просто території, тому що там вже є території, живе, ну, переважно більшість так званого російськомовного населення, тобто, ну, так званих русських. Uh-huh. Як тільки всі ці національні утворення, республіки, там, національні краї і так далі, і просто території відчують, що московський центр припиняє реально управляти ними, коли цей зв'язок між і суб'єктами федерації, а якщо сказати правильніше, між Москвою як метрополією, колоніями по всій Росії, коли цей зв'язок стане слабнути, от тоді ми і можемо чекати того, що парад суверенітетів вже на внутрішньоросійському рівні почнеться і закінчиться якраз тим, що щонайменше
якісь частини російської теперішньої імперії від неї відваляться. Ну а далі це вже буде простим керувати практично буде неможливо. Отже, якщо почнеться щось навіть доволі маленького, то можливо це вже не вдасться ніколи.